такі сепарі, як там у вас. Добровільне зібрання, де громада зібрана. Не мають тут місця. Взагалі на Україні не мають місця. А він у нас сидить у Бразилії. Чого ви вирішили, що ви... маєте оцю думку, і вона от підходить для всіх громадян. Ви свою думку мене не питали, і так, пожалуйста, громадян України. Ну, сідайте. Ви сіли, ви не збиралися нас, ми самі прийшли. Шановний соціальних мережах в інтернеті, не збиралися нас на запрошувати. Я реклама, де всім роздавали. Далі ви обговорюєте державні закони. Да, це не державні закони. Ну, а що ж ви обговорюєте? Ми не обговорюємо. Ми для нас приймали 300 років, для нас приймали по мовних законах. Саме по мовах ми наїлися. Ми вже хочемо своєї мови рідної. Ну, так нам хтось, наїло. А хтось заперечує? Мову ворожу. А хтось заперечує? А меншинам так. Меншини хай розмовляють. Але ви захищаєте москаля і його говірку. Так а ви коли...